А в Кропивницькому з'явився перший 3D-малюнок. Створили його місцеві молоді художники. Їхній ескіз переміг у відкритому голосуванні в інтернеті. Місце для малюнка обрали самі містяни. Профінансували благодійники, що підтримують талановиту молодь міста. 3D-малюнок – подарунок жителям Кропивницького до Дня міста. Зображення 4×2 метри. Для любителів селфі вже й місце для знімання визначили. Звідси малюнок виходитиме як найкраще. Я вирішив зробити художню обробку нашого герба нашого міста, на якому також зображена фортеця і два лелеки, котрі тримають цю фортецю. Тобто я взяв символи з герба нашого міста і трошки їх інтерпретував по-своєму. У більшості людей немає часу відвідувати художні музеї і дивитися на мистецтво, а так воно у них буде прямо перед очима кожен день.